Израильские пляжи вместо зала Верховной Рады. Список прогульщиков заседаний парламента пополнил лидер партии «За життя» Вадим Рабинович. И пока на прошлой неделе депутаты пытались решить важные для украинцев проблемы, политик нежился под израильским солнцем на пляже пятизвездочного отеля. Поступок Рабиновича негативно расценили его коллеги. Социалисты пошли дальше. Их лидер Сергей Каплин заявил о том, что на регистрацию в парламент сегодня передан проект закона, который предусматривает ужесточение ответственности за прогулы. За останні кілька тижнів роботи Верховної Ради жодного разу він, Рабінович, не був на жодному засіданні. Законопроект від Соціалістичної партії України нами розроблений, який передбачає три ключових речі. Перше. Їдеш за кордон, повідомляєш голову Верховної Ради України про те, куди їдеш, з якою метою їдеш і коли повернешся. В «Голосі України» потрібно повідомляти про те, де цей народний депутат, який має сидіти за своїм робочим місцем, мають штрафуватися у подвійному чи потрійному розміру за таку відсутність.